Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Троє загиблих і 19 поранених. Четверо з них – діти, одна у важкому стані. Про наслідки російської атаки по Дніпру повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Ввечері ворог завдав балістичних ударів по центру міста, влучив у житлову забудову. Усі подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Ніколь Савченко. Вона наживо зі студією. Ніколь, вітаю. Розповідає, як місто оговтується від нічної атаки. Вітаю, студія. Пів на 12-ту годину ночі у Дніпрі пролунало кілька потужних вибухів. Ворог поцілив по цивільних. Ракетами знищив житлову двоповерхівку та гараж. Також пошкодив 13 багатоквартирних і 2 приватні будинки та ще 30 авто. Через атаку у Дніпрі загинули троє людей, серед них одна дитина. Ще 19 травмувало, серед них теж є травмовані, постраждалі. Всього до лікарень госпіталізували 8 людей. Один вибух був точно, потім був і другий, але десь подалі. Але один сильний, тут все одразу задиміло. Там у будинку нема де пройти. Там стіни, все зруйновано, вікна вибиті. Це щастя, що люди вижили. Під час нічної атаки у Дніпрі понівечило й корпуси однієї з лікарень. Масштаби руйнувань там поки що уточнюють, інформація буде згодом. Щодо ж знищеної житлової двоповерхівки, тут триває пошуково-рятувальна операція. Ми ж продовжимо працювати на місцях влучань і будемо вас повідомляти про оперативну інформацію, про нові деталі. Студія, повертаю вам слово.